В Коломиї знайшли немовля, дитину, якій не більше доби від народження, залишили у картонній коробці під парканом на одній із місцевих вулиць. Новонароджене немовля побачили люди, котрі проживали поруч у будинку та викликали швидку. Медики дитину оглянули та доправили у пологовий. Лікарі кажуть, це хлопчик повністю здоровий та ще й дуже вродливий. Правоохоронці підтверджують, слідів насильства на тілі немає. Зараз міліція шукає матір Зозулю, а маля працівники пологового будинку окропили святою водою. Та вже й назвали Богданом Володимиром. Богданчик вже дав своє перше інтерв'ю моїй колезі Галині Досин. Перше інтерв'ю. 16 липня о 20:50 диспетчер на станції швидкої медичної допомоги прийняла черговий дзвінок з вулиці Коцюбинського, 6. Люди повідомили, що під парканом неподалік будинку у коробці знайшли немовля. Добре, це ви житель квартири 7, а дитинка що, вже у квартирі, чи дитинка знаходиться ще на вулиці? Так, на вулиці. Добре, ми їдемо туди, і я повідомляю міліцію. Цей дзвінок вразив навіть досвідчених лікарів, адже, як розповідають працівники швидкої, це вперше на їхній пам'яті за останні десятиліття, аби дитину кинули просто на вулиці. Завдяки пильності нашому населенню таких діток вдається врятувати і надати їм вчасну медичну допомогу. На виклик виїхала бригада у складі 2 фахівців. На місці медики дитину оглянули, стан малюка оцінили як задовільний. Це виявився хлопчик, якому від народження трохи більше доби. По тому стану, що поповина була ще зовсім свіжою, не присохшою, найкрайні був не присохшою, і те, що вона була відрізана далі від шкіри, як звичайно, і перев'язана звичайною ниткою кольоровою, то ми зробили висновок, що ця дитина не з пологового будинку, що вона в пологовому будинку не родилася. За деякими ознаками лікарі зробили для себе висновок, що, ймовірно, це не перша дитина у матері Зозулі. Вона дуже добре дитину упеленала, оділа, по крайній мірі, новий той ящик був такий свіженький, халатом обвернула. І що саме таке приємне, що вона напослідок дитину погодувала, бо ще були залишки молока на губах. Вікторія Лебедевич працює фельдшером на швидкій вже багато років, тому доводилося бачити різне. Але цей випадок особливо вразив її як матір, бо пані Вікторія, мати героїня, виховує аж 5 дітей. У зв'язку з тим, що мама все-таки подбала про дитину, дитинка перед тим, як вона її віддала, була погодована, гарно заповита. Можливо, мама десь стояла поруч і дивилася, чи забрали дитину, чи ні. Вона може стати найбільшою втіхою в її житті, тому дуже би хотіли, щоб дитинку все-таки мама забрала назад додому. І є така надія, що все в них буде добре. Те, що у немовляти все буде добре, переконані працівники пологового. Кажуть, якщо мати не передумає, хлопчика усиновлять люди, які мріють про дитину. І названі батьки дадуть цьому маляті все найкраще. Тим паче, за першими ознаками, хлопчик здоровий, важить 3-400. А ще з власного досвіду лікарі знають, що малюк буде дуже вродливим, адже правильні красиві риси обличчя видно вже зараз. Маля працівники пологового окропили святою водою та й назвали Богданом Володимиром. Дитинка перебуватиме у Коломиї, поки відповідні служби не оформлять необхідні документи, а фахівці проведуть всебічне обстеження та заключення про стан здоров'я Богданчика, а далі – будинок грудної дитини. Ми вважаємо, що це таке передзнамення, що це добрий знак для нашого пологового будинку, тому що це хлопчик. І тому хотіли би це звернути, може, навіть до матері, чи до… Ваша дитина є здорова, вона дуже гарна. І, можливо, у вас ще щось в житті зміниться, то ви зробите якісь висновки і звернетеся у відповідні служби. Правоохоронці з'ясовують обставини цього випадку, підтверджують, що слідів насильства на тілі дитини немає. Зараз міліція шукає матір Зозулю. Наразі зараз відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 135, санкція якої передбачає позбавлення волі на термін до 3 років. Галина Досин, Ігор Кофлюк, Сергій Гурмак. Події НТК.